Вітаю всіх, хто зараз разом з нами. Це програма «Прямо в очі». І сьогодні ми говоримо про те, які шанси маємо до кінця цього року вже, можливо, в два рази більше платити за проїзд у громадському транспорті. Для цього в нашу студію ми запросили гостя. Це Сергій Івах, депутат Львівської міської ради. Щиро вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Отож, пане Сергію, чи справді можливо, що практично в два рази до 9 гривень може піднятися вартість проїзду у громадському транспорті? У Львівській міській раді взагалі все можливо, тому що це питання буде вирішувати виконавчий комітет. Виконавчий комітет очолює міський голова, тому, я думаю, від нього буде залежати це рішення. Але я хотів би наголосити, що депутатський корпус має право на те, щоб внести проєкт ухвали про скасування такого рішення виконавчого комітету. Скільки часу у вас залишається на те, щоб не допустити, або ж навпаки допустити, або ж домовитися про якусь золоту середину із перевізниками, про те, скільки має коштувати сьогодні проїзд у громадському транспорті? Станом на сьогодні таких обговорень на рівні міської ради і депутатського корпусу не відбувається, тому що мені про це невідомо. Єдине, що тільки можу сказати про те, що нещодавно були громадські обговорення щодо недопущення. І в нас, на жаль, як і минулого разу при піднятті тарифу в електротранспорті, в нас 80% сесійної зали були працівники комунальних підприємств. І в цей раз так само сталося, що 80% сесійної зали були заповнені шоферами якраз автобусів. Тому вони проголосували проти підтримки якраз не підняття цього тарифу. І в нас так склалося, що водії автобусів самі собі приймають рішення, чи треба, чи не треба підвищувати тариф. До речі, про ці громадські слухання, вони справді були дуже цікавими, відбувалися практично в той час, коли на найвищому державному рівні також Верховна Рада приймала надзвичайно важливе рішення для держави про введення воєнного стану. І от це була якась така маленька модель того, що відбувалося наверху. Ми нібито проти того, щоб піднімати ціни на проїзд і покращити якість проїзду, але тим не менше ми голосуємо, що ні, піднімайте. Ви знаєте, люди ж, я думаю, якщо в цілому був би правильний підхід до транспорту в місті Львові, напевно, люди би і не були би проти. Люди протестують проти того, що починаючи з 2011 року, 4 рази було підняття цін на проїзд. І кожного разу декларували нам представники і АТП, і представники виконавчої гілки влади, що вони піднімають тарифи в зв'язку з тим, що потрібно працівникам підвищувати заробітні плати, що потрібно поновлювати рухомий склад. Але 4 рази це відбулося, і жодного покращення ми не побачили. І також і зараз нам мотивати будуть тим, що нам потрібно піднімати тарифи, тому що потрібно давати заробітні плати, оновлювати склад. На превеликий жаль, я думаю, що цього не відбудеться, але як мінімум на рівні приватних перевізників. До речі, ці громадські слухання також зачіпали питання про якість перевезення, про моніторинг того, що взагалі відбувається на дорогах Львова, як ведеться облік перевезень. Що можете сказати про це? Сьогодні наскільки контролюються громадські перевезення у місті? Контроль взагалі відсутній. Сьогодні немає чіткого бачення, яка ж кількість перевезено пільговиків. Сьогодні немає кількості перевезених пасажирів. Сьогодні навіть не здатні на те, щоб просто порахувати, скільки ж людей сьогодні в транспорті не оплачує за проїзд. Тоді звідки це переконання, що працюємо? Комусь це приснилось. Тому він вважає, що саме таку кількість він перевозить безкоштовних пасажирів чи пільговиків. Я особисто досліджував це питання півроку тому на маршруті 3А з площі Різні до Ашана. Приблизно десь 150 чоловік в одну сторону проїхало, з них 80 дійсно заплатили за квитки. На превеликий жаль, з тих 80 тільки 3 взяли квиточки. А 77 навіть квитків не взяли, вони тим самим спонукали цього водія ці кошти залишити все в себе. А приблизно десь 70 чоловік взагалі дійсно не заплатили за перевезення. Але ж сьогодні, коли нам декларують про те, що давайте таку панацею, електронний квиток. А я задаю питання, а що ми розуміємо, що таке електронний квиток? Це підрахунок пасажирів чи це просто комфорт для того, щоб пересуватися різними маршрутами. Так само цей комфорт пересуватися різними маршрутами єдиним квитком. А підрахунок
чи догляд, наприклад, за тими, хто безкоштовно чи не безкоштовно, він не включає в собі цю систему. Тому, чому вони не запроваджують контролерів додаткових, я не розумію. Напевно, можливо, це комусь цікаво. Добре, пане Сергію, ключовим тоді в цій проблемі якраз і є оцей облік, який має відбуватися, який, в принципі, ну це природньо, скажімо так. Що робите ви, депутатський корпус, для того, щоб таке відбувалося? Знаєш, що на громадських слуханнях також була пропозиція на 3 місяці, якщо не помиляюся, ввести паперові ці талончики, які, ну, пам'ятаємо, що там років 10-20. Ви знаєте, в нас все складається так, що і депутатський корпус, і громада повинна вирішувати тих 100 проблем, які були створені тими керівниками. Я вважаю, що нам не потрібно сьогодні паперові квитки, не потрібно тих експериментів. Сьогодні потрібно, щоб очолював цей керівник, який буде перед собою ставити завдання не на догоду чиновникам там міської ради, а на догоду громаді. От якщо буде сьогодні таке керівництво керувати, якщо вони будуть розробляти транспортну систему, якщо вони будуть сьогодні доглядати за тим транспортом, тоді я не бачу жодних проблем. Що сьогодні проблема взяти додатково працівників, які би могли би їздити в автобусах як контролери, взагалі не проблема. Тому я вважаю, без всяких експериментів додатково треба набирати людей, які будуть контролерами, і ми тоді будемо чітко розуміти, чи їздять і в якій кількості їздять безкоштовно люди. Пане Сергію, оскільки ви сказали про керівництво, чи можете прокоментувати вчорашній вихід із чи там сходження з посад керівника Львівелектротрансу, це Олега Берези? На превеликий жаль, не можу коментувати, тому що не володіє ситуацією. Мені здається, що це внутрішньо, я знаю, партійна. Все ж таки, напевно, партійна тут історія. Політика. Так, я так думаю. Що ж, повертаємося до громадського транспорту у місті Львові. Дуже багато і також одним із ключових питань є якість перевезень. Чи дочекаємося ми, навіть якщо цю ціну піднімлять до 9 гривень, як це вимагають сьогодні перевізники, якості перевезень? Ми закупили багато автобусів. Ми цього року уклали угоди на купівлю 100 автобусів з Білорусі і 50 з електронів. За моєю інформацією, порядка із цієї компанії приблизно десь, напевно, 100 автобусів є. От так велика дуже кількість цих автобусів сьогодні просто стоїть, тому що немає шоферів. Це банально проста історія. Немає шоферів, щоб їздити. І це, я думаю, що якраз і лежить в питанні о площині підняття заробітної плати. Якщо б сьогодні були б контролери, які б контролювали якраз цей потік, то ж тим самим мали б змогу доповнити збори ці всі касові і підняти заробітну плату. Але, на жаль, цього ніхто не робить. Тому чи покращиться, чи не покращиться, мені тяжко зараз відповісти. Єдине хочу сказати, що депутатський корпус все для того зробив, щоб закуповувалася нова техніка. І тут вже тільки в площині керівника, який керує цим напрямком. Ми вас зараз просто висмикнули із сесійної зали. Що цікавого, дотичного до нашої сьогоднішньої з вами теми, відбувається у сесійній залі? Сьогодні знову був проголосований можливість отримання кредиту. В подальші роки це для закупівлі 10 трамваїв і 100 автобусів. Я думаю, цей проект мав би реалізовуватись з 2019-2020 рік. Ще додатково. Зрозуміло. Добре, тоді інші запитання, котрі також на кінець року є надзвичайно актуальними і, на вашу думку, пріоритетними для того, щоб жилося нам не те, щоб якісно, але бодай достойно. Йдеться також про школи. Знаємо, що ви є одним із тих таких рушіїв для того, щоб безпечно було у школах. Як ви знаєте, мною було ініційовано зміни до ухвали, якою ми би якраз мали можливість сьогодні з бюджету профінансувати охорону шкіл. Станом на сьогодні порядка 40-45 шкіл школам надається така охорона. Дуже круто, що це фінансування робиться не з кишень батьків, а саме з бюджету міста. І ця програма буде діяти до кінця 2019 року. Буду наполягати, щоб охорона здійснювалася і фінансувалася саме за рахунок міського бюджету і на 2019 рік. Тому над цим працюємо. Це, як мінімум, полегшить сьогодні батькам якраз оці незрозумілі речі, коли їм кажуть, приносите, здавайте кошти на охорону. Скільки зараз обходиться приблизно охорона для однієї школи?
Я вам зараз чітко не скажу, чому. Тому що сама ухвала була проголосована ще в січні місяці. На жаль, управління освіти не довело до відома всіх керівників навчальних закладів. І я буквально десь 3 місяці тому тільки повідомив всіх директорів, що є в них така можливість. Тому зараз воно плаваюче. Але хочу сказати єдине, що охорона шкіл за рахунок фінансування батьків була десь в розрізі 10-12 тисяч гривень. Зрозуміло. Щомісячно. Хто саме здійснює цю охорону? Це муніципальна варта, так. Муніципальна варта. Тобто місто саме і охороняє комунальні заклади. Це ж муніципальна варта, ми ж бачимо, скільки сьогодні люди скаржаться, що вони ходять, то бабця не там огірками торгує, то ще хтось там неправильно став. Чому вони не мали би займатися такою хорошою справою, як охорона шкіл? Чому вони мають займатися охороною Львівської міської ради? Чому вони мають займатися охороною тільки теплоенерго і будь-яких комунальних підприємств? Будь ласка, є діти, охороняйте дітей, щоб була тишина і спокій, щоб батьки чітко розуміли, вони 8 ранку привели туди свою дитину і спокійно собі працюють на своїй роботі, розуміючи, що дитина знаходиться під охороною. Що ж, ще на завершення нашого ефіру хочу повернутися до нашої ключової теми – це підняття тарифу на проїзд у громадському транспорті. Чи можете сказати, що до кінця цього року ціна ця може змінитися? Я чи ж вам є сказав, у вас така? Що ще виключно в площині виконавчого комітету, але на мою думку… Тоді які настрої депутатського корпусу для того, щоб не допустити до цього? Ви знаєте, в нас 24 депутати від самопомочі. Я б сказав, що більшість в сесійній залі все ж таки Андрія Івановича, тому, я думаю, від них буде в більшості залежати це рішення. Але однозначно позиція моя така, що сьогодні тарифи можна було б говорити про підняття виключно тільки після того, коли громада побачить, що наша Львівська міська рада надає хороші, якісні послуги. Сьогодні в електрони, мази, маршрути, графіки. От тоді після цього можна говорити. А при тій всій системі, при цьому хаотичному руху, звичайно, не можна піднімати тарифів, тому що люди не розуміють, за які ж такі якісні послуги вони ще знову повинні доплачувати кошти. Сьогодні перевізники аргументують це своє бажання підняти ці ціни те, що багато міст України вже сьогодні сплачує. Навіть є міста, в котрих тариф сягає 9 гривень. Говорять, а ми що? Ну, перевізники завжди знайдуть аргументацію. Я, до речі, зараз на громадських слуханнях сказав перевізникам, а чому ви прийшли сюди і зайняли весь зал у зв'язку з підняттям тарифу? А чому ви не приведете людей, не обговорите цю проблему на загальному львівському рівні, на площі ринок? Про те, що на рівні держави давно прийнято рішення про монетизацію пільг. Чому? Це ж зараз виключно залежить на площині Львівської міської ради. Я розумію, що це буде бюджет обходити з 400-450 мільйонів щороку. Але це теж в тому нічого поганого немає. Тому що пільговик, який отримує ці кошти, він буде мати змогу або потратити собі на ліки, або на цукорки внуку. Ну це ж ми допоможемо тим літнім людям. Громадським транспортом. Так, або їздити. Щиро дякую вам за участь в нашому ефірі. Бажаю тільки успіхів. І дякую глядачам, що цей час провели разом з нами. На все добре, побачимось.